Новое подорожье от Белого Дунайца до Словации и вокруг скалистых Татр, потом снова ускочу в Польску и так проеду 200-250 километров. На то и мне потребуется больше, ніж 5 годин. И то будет кольки ролика. Ну а зараз поглядите кавалок дороги от Паронина до границы со Словакией. Буду такие места вообще все проезжать, как Мур, Стащиковка, далее там что, Поляна, Годовка, так, Поляна и Лиса Поляна. Там будет граница. Зараз буду говорити, питатися на своїй берестейській мові. То мені вже нагадували, що я не вельми добре володаю білоруською. Ну, зараз послухайте тоді на своїй берестейській. Звісно, я хоч і білорус, але моя рідня мова – то берестейська. Далі буду продовжувати так само на берестейській своїй мові. Вже не раз казали, поляці так само відають, що то на границі Польщі і Білорусі, тут коло Бреста, у нас така є мова. То кусок дороги буде десь кілометр 20 всього лиш. Тільки що прийшов дощ, погодка наладжується. І мені вдалося за той час побачити якраз немало таких пригожих краєобразів. Ну і тут, як я вже раз приїжджав, показував у своїх роликах тої місцевості. Як воно є, і вельми-вельми приємно дивитися. Глаз радує, наскільки воно скрізь все хороше виглядає тут, яка в Польщі, малопольське. Тут добре люди живуть. Я кажу, тут роботниці, роботники хороші, працьовіті люди. Ой, бачите, як воно все виглядає шикарно. Туристика розвита вельми добре. Вони зберегли навіть свої старі будинки. Будують все по-новому, в новому стилі. Я ніде не бачив тут, як у нас многоповерховиків, кажуть, многоэтажок різного роду. Бо в нас такі. Їдеш де-небудь, який-небудь посілок, візьмуть, вткнуть 3-5 пентрів, 5 етажів якого-небудь дома. І він все марнує. Ну, попросту марнує. Туди в тої коробки напхають повно люди. І страх Божий дивитися на той все паскудство, саме настояще. Поробили ті агрогородки, якісь такі всі стандартні ті будинки, хати такі поставили, як не воно не йде. Не радує мені очі. Ну а тут такого нема ніде. Кожний будує як хоче, але обов'язково притримується от того гуральського стилю. І воно наяву, як хороше все виглядає. Я кажу, запрошую, подивіться мої ролики, в мене там є пару сел, де в наші будинки. Ну де вони? То що убожество, саме що не є. Страшне убожество, що з тими дурними заборами все повгражать, я вже котрий раз кажу, страшенними, бетонированими, кошмар, що там металочерпиці деякі поначеплюють, понаприкручують колихати, їдеш як якийсь коридор, коритаж між домами. Страшенні відоки, не дай Боже. Я коли думаю, прийде тут до нас цивілізація, хоч і вроді в заході живемо, але все більш, мені більш то і все не нравиться. Ну що ж зробиш? Такий ось в нас. Да. І хто в тому повинен? Я вже не буду не раз казав, все вже і так відомо, але то є ще особо. Десятиліття, все то є з голови виветрилось, знищилось, то вся совковість повилазила. Люди були дійсно вольні, свободні і могли робити так, як вони бачать, воно, щоб було хоріше, щоб для життя було ліпше, а не для того начальства всякого, для тих чинуш. Я з того знову починаю. Вже як торий раз, тому що не можу не заглянути не тою політику, не тої всі. Ось наші страшенні віди, іначе не скажеш. Всьой народ перебіг з сел
в города і там сидять в тих коробках, так само і в Бресті, і в Мінську, і повилазили, ну, по 20-30 етажів скрізь, і б'ються, туди лізуть, аби нічого не робити. Ну, от. Тут такого ніде нема. Ви де-небудь бачили хоч п'ятиэтажку? В моїх роликах, як я їздив по Малопольській, ніде нічого не бачив. Ніде, ніякого коробки з такими, як у нас, ніде нема нічого. Ну, тільки в больших городах там воно поставалося, я маю тут по посілках, а в нас скрізь так. Тут такого нема, свій стиль, воно вельми радує глаз, пригоже, воно вельми удобно. І то я все мусить при їхніх тут зарплатах доступно. Раз не було би таких грошисків, не було б тих будівлів, і люди тут не будувалися, не було б таке хороства, не було б нічого. Ой, зараз їдеш тільки, дивишся і радується око, що воно то і все бачить, як все приємно виглядає. І дивіться, все будується кругом. Проїдьте по наших селах, ви побачите такі будівлі, ага, зараз побачите, ніде ви нічого не побачите. Той, що раніше трошки будувалось, колхози та і всякі щось там, зараз воно колом все стоїть, бо нема в країни, в Білорусі грошей. Бо до Росії полізли, от і все, Росія не дала гроші, кажуть, і нема за що будуватися. А самі нічого не можуть, тільки рай для тих чиновників всяких, паразитів, що там понаплодилось. Тут такого ніде нема. Нічого. Одна поліція в нас. Я кажу, котрий раз їдеш, поки заїдеш до города тих 40 кілометрів, то пару раз її встрітиш. Скрізь одні поліцаї так своїми ти встановлюють, чого ти там лазиш, нигаєш по машині. Отак нас робиться. Я вже котрий раз говорю, але мусово говорити, бо іначе люди не вірять, що воно так є. Ось. Ну і Словакія. Словацію я покажу, тільки вокруг Татрів. Далі туди на Попрад, далі до Кошиця я ніде їхати не буду, тут доволі далеко. Але теж Словакія достойно виглядає. І ще казав не раз, що поляки живуть ліпше, ніж словаки, трошки багатші. В їх та архітектура, яку вони зараз будують, мені подобається більше. Дороги, мені кажеться, в Польщі теж ліпше є. Вот. Може так, ну на мій вигляд, тільки мені так показалося. Я то я буду ще показувати вам в роликах, і ви самі побачите. І там кажуть, не вельми, воно відлічається, але все одно мені в Польщі подобається щось ліпше. І панство таке, як Польська, багатше, значно багатше, ніж Словація. Ну, в Словакії так само, в нього лісу тут, по горах. Відоки, ландшафти вельми хороші, красота то красота. А інтернет хоч робить? Ну і так ось. Потихеньку, потихенечку під'їжджаємо, підбираємося. Вже сталося 10 кілометрів до словацької границі. Всього лише тут через ті холми, через ліс проскочити і вже все. Мені пару раз нагадувало, що я там десь нарушаю правила, десь там на знак стоп толком не став, тільки пристановився, вже мені замічання там писали, там десь ще якийсь момент, то я кажу, буває таке, буває, то не за того, що я там ганьблю ось правила в Польщі, ні, то за того, що я можу їх просто-напросто прощолкати, бо йде зйомка за одне все дивишся, хочеться побачити, і за того може таке бути. Я ніколи не був злосним там нарушителем тих правил, так що то аби що на мене не ганьбуйте. От поляці, де що-небудь бачили, але вам так само дякую за те, що ви до мілочі все замічаєте скрізь. Я навіть сам такого ніде не замітив, не бачив. Десь там їхав, наприклад, і десь щось таке нарушив, я просто не замітив, навіть в ролику, коли монтував, не обратив на той внимання. А ви як внимательно все докладно. Мені казали, мусить тебе там деякі поліцейські контролюють твої ролики, так підшутили. Кажу, раз вони так все бачать, замічають. Я кажу, ні, ніякі вони не поліцейські, а може хоча й бути. Просто вони з повагою відносяться до свого панства. І вони соблюдають ті правила.
і правильно роблять. Раз ті знаки стоять, вони придумані і поставлені правильно. І тепер ще я скажу про нас, про Білорусь. В нас такого нема. В нас бувають в такому місці стоять ті знаки, будь який дурень їх тут поставив. Понимаете, до нас, до білоруси. Поэтому наші білоруси часто ігнорують їх. Попросту, тому що, ну, яким балваном треба бути, щоб їх там натикати. Так нас робиться. І бувало, ми їдемо і плюємося, думаємо, боже, паскуди. І ще коло тих знаків всяких радару наставлять, камер там і всього такого прочого. Ну, тому що ідіотизм самий настоящий. А їм головне, щоб учитатися. Тому в нас є такого в білорусу неприязнь до влади, неприязнь до тієї поліції, яка тільки пасеться на асфальті там, чи ще-небудь. І за того в нас таке є, що ми іноді ті знаки попросту ігноруємо в знак протесту. Протесту за того, що який болван, той все понаставив, понадумав. Воно не для їзди бувало є, а тільки для того, щоб злапати тебе і зробити тобі штрафа деякого, щоб ти заплатив гроші. Тобто доять, просто доять, любим способом доять люди, тих керівців, і скрізь в такий от бардак, непродуманість і все остальне. У вас, поляків, інакше, за того ви і соблюдаєте і правила, і та і всі... Ось, як то кажуть, і качественна жизнь у вас та зовсім інакше, якісна жизнь становиться за того, то ви що поважаєте, любите своє панство. У нас не так, і за того така ментальність інакша трохи, така зневага до тих наших і влади, яка у нас не людська, не народна. І все, вона так виказує. Тому воно може і в нас проскакувати так само, як і в мене. Тому що як би не як, я живу в Білорусі. Я виказую всю свою думку, все, як воно є. Ніколи тут не брешу, чи ще дещо. Мені там якийсь там написав такий Юра, я його просто заблокував. Мене улічив, що я такий-сякий, що я не говорю добре по-білоруськи. Я вже 100 разів казав, що я добре білоруської мови не володаю. Я ліпше всього говорю на своїй берестейській, тому що я є берестеєць. Як би не було, а Білорусь теж не маленька і в різних містах по-різному говорить. Тому що, тим більше, що в нас школи одна тільки російська, в нас почти що скрізь говорять по-російськи. І як воно тяжко, не говоривши все життя по-білоруськи, говорити білоруською мовою, яку я останній раз вивчав ще в школі. Понимаєте? Тому такі бувають претензії, ну просто неприємні. І ще вони такі от, іноді з якісь подлінки, подлячеством де якісь. Мене там де що-небудь пробують тролити, там, чи ще де що-небудь робити. Хлопці, не старайтеся там, чи людочки, не старайтеся так робити, тому що я вельми боляче на то я реагую. Не був ніколи падлею, не був ніколи ніякою паскудею, і все. Ви вже то і можете прочувствувати в мене. І не треба мене увлічати, що там ще в чомусь, в тому і тому. Я кажу, больно реагую, вже себе вивчив, мені вже хватило на життя, хлібанув, що мені треба. Я став на 100 разів ліпше, чим був колись, так що вже не треба мене вчити. Вчити, як мені жити, як мені поступати, ще дещо. Не наравиться, раді Бога. Ось, не дивіться. А якщо дивитися і висказуєте та претензії, то відноситеся до мене з повагою. Відноситеся з повагою до моїх підписчиків так само, до наших людей. І скрізь, взагалі, до всіх людей. Ось. Я вас просто прошу, якщо не буде ніякої поваги, буде ганьба, буде бедлуватись, паскудство деяке-небудь писати, чи ще деяке-небудь, я просто буду їх віддаляти, стирати, а особо в таких ярих буду блокувати, щоб ви сюди не заходили. Я сюди не запрошую, щоб ви марнували взагалі такі ось, ну, хай буде по-російську, скажу, впечатлення у тому подорожжі, у моїх впечатленнях. Ось про Польщу. Я виказую то, що бачу. І все, нема. От такий довгий в мене був пост. Зараз що я виговорив. Ну, далі про відоки. Вже мені написали, що тут
Що за паскудство з'їдає тої ёлку, тої яловини? Бачите, все повиїдали, але нова ёлка росте. Не дай Боже, щоб той ліс вирос, де коли був знов великий-великий. Ёлка, кажу, хутко росте, вона тут направиться. Я думаю, що прийдуть часи такі, що тут буде шуміти настоящий, добрий, хороший ліс. Виросте воно тут, така ще не раз. Люди будуть туди глядіти, тому що вони глядять і шанують свою землю. Тим більше, що тут паркова зона. Просто парки, парки, парки. То, як кажуть легкі повуца Європи, ті Татри, ті Карпати, бо тут навбільш лісу. І треба їх берегти. Так само нас Білорусь, так само повуца Європи, бо треть, тобто дві треть Білорусі займають ліс. У нас много лісу. Ось тут та ротонда, то на Закопане пішла дорога, я їздив, показував, і вже там видно ті гори, якраз скалісті Татри. Я її з лівої сторони потім об'їду, буду все показувати. Люди тут много машинів, так само много. Бачите, туристи ходять і ходять. Скрізь люди ходять по горах. Мені казали, що оті машини, що стоять, бо просто люди приїжджають, ставлять машини, авто, і йдуть десь в гори, шпацерують, гуляють, ходять, тако, бачите, молодці. Тут десь з лівої сторони, паралельно, недалеко, тече річка Б'явка. Вже мені Йон Гураль казав про її, розказував, я колись робив ролика. Чистенька горна річка, шумлива така, а буває і не вельми. Буває такі года, кажуть, що води мало буває в її, як же з пересушею. В тому року вроді нормально, але в нас засуха, я то я думаю, як так. Ну і буває занадто. Много снігу нападає, тут така та річки з берегів виходять, вони такі великі, шумливі, котять навіть каміння там. І дерево всякого зваленого підхватують, несе все тоє туди в долину. Там та земля з муттю встається, встаються такі хороші землі, льосові землі. І це хороше виглядає зараз природа. Ми їдемо з Василем, заодно говоримо. Він в основному в мене російськомовний, з Пінську. Але я стараюсь коли-неколи все-таки своєю берестейською говорити, як виходить. Ну, ми тут така з Василем їдемо ще, з молодою парою. Можете чути. Ось вони так само захотіли проїхати по Словації, ніколи не були. Подивитися, які там відоки. Я теж давно тут був, вокруг Татр скалістих, зі сторони Попрода. Останні роки десь їздив в 2000-х років, перед 2000-ми навіть роками, в ті часи. Давно вже, коло 20 літ назад я тут був. Звісно, все змінилося. Дороги стали ліпшою, дорог стало більш. Забудов так само більш. І глянув, що люди дійсно заботяться вельми за свою землю. І вона все час ліпше і ліпше виглядає. Ще зараз, як щастить, дивіться, як хороше. Яка погодка. Сонечко світить, то вельми важно. Дорожки тут хороші, вже який раз наглядаю. Я не бачив таких дорог, шкода, що в Україні. В Карпатах, там на нього гірші вони. Там де-не-де ще є, тільки олімінія поробили. Новенькі, але вельми мало. Я думаю, що з часом і там будуть такі самі хороші, всі розмальовані тими білими фарбами. Та й всі тасьми нарисовані будуть, написані. Я в одну сторону теж саме йшов, як от Дунайця до Закопана, далі, далі, другий кінець. Що цікаво, тут така, нема так, як в Карпатах, букових лісів, лісу такого букового. Все в основному яловина. От чим отличие. Там в Карпатах много бука.
Ну, ось я вже приїхав на ту ротонду, на розвілку, тут направо дорога йде до морського вока. Я вже там був, показував вам ролики, ще раз запрошую, хто не бачив, обов'язково подивитися на морське око, чорний став. Ну а сюди границя, то вже границя зі Словаччиною. То Лиса Поляна називається місце. Була поляна Годувка, поляна там на скрижуванню, а то Лиса Поляна. І далі Татранська Яворина. Це вже Словаччина буде. Ось так виглядає. Добренько, дякую. І далі. Следующая буде серія, следующий ролик так само, стиль довокол. Скалістик, так, запрошую на оглядання.